Продовжуємо нашу концертну програму. На сцені хор молодших класів. Керівник Інна Пілат. Концертмейстер Світлана Іванова. Слова Катерини Перевісної, музика Григорія Китастого, дитяча молитва. Тяжкому, нелегкому твоєму.
роботі. Собі ти незалежність здобула, для всіх була найменшою сестрою. Thank you.
Була весна, та не така, як зараз. І сонце було, не світило, ні. Птахи, що повернулись, не співали, а голосили жадібні пісні. Не чути дітлаків, що грають шваво, не видно молодих, хоча й весна. Зазеленіли вулицями трави, в селі, де мати і син, нема життя. Був 33-й. І була весна. Музика Мирослава Скорика, слова Михайла Стельмаха, свіча, солістка Анна Матрахова.
Михню. Виконує Андрій Михнюк, клас викладача Лариси Степанової. Данте Кантабіле виконує Олександр Ковальчук, клас викладача Лариси Дмитрук, концертмейстер Тетяна Масляєва.
етюд «Сі бемоль мінор» виконує Катерина Савич, клас викладача Віолетти Сенчук. Thank you.
Луценка, музика Костянтина М'язкова. Мелодія «Весни». Виконує вокальна група старших класів «Асоль». Солістка Ірина Тернопольська. Керівник Анна Матрахова, концертмейстер Віолета Семчук. Thank you.
Ерхан Север, польський танець. Thank you.
спорту головного у школи «Фантазія». Керівник Анна Матрахова, концертмейстер Віолета Семчук. Олег Хромушин, «Фантазія» на теми українських родних. Oh!
викладача Анни Мадрахової. Рихард Штраус, Полька.
Журавлі повернулись додому, ну, в країну свою молоду. Принесли вони пісню про долю тих людей, що не знали біду. Тих, хто мусив назавжди залишить батьківщину, коханих братів, тих, про кого поети всі пишуть, що їх голос – то спів журавлів. Повертайтесь до рідного дому, хоч куди вас шляхи не вели, і у розквіті сил молодому, і у мудрості, що набули. Тут земля, що орлами зростила пташенят невгамовних своїх, і у небо колись відпустила із натхнення до злетів. Я добре знаю.
духового оркестру «Хор старших класів». Керівник хору Дар'я Повстанська. Керівник оркестру – заслужений працівник культури Анатолій Вихованець. Солісти Діана Гаврилюк та Ганна Стасюк. Дорогі друзі, запрошуємо на сцену першого заступника Луцького міського голови Святослава Кравчука та начальника управління культури Луцької міської ради Тетяну Гнатів. Справа в тому, що кожного року на початку весни в місті Луцьку проходить творчий звіт наших музичних шкіл перед громадськістю міста. Це звіт викладачів, звіт дітей перед своїми батьками за те, що вони навчилися на протязі року. Я думаю, що з кожним роком рівень цих творчих звітів є все вищий і вищий. Я абсолютно впевнений в тому, що без допомоги батьків ми б абсолютно не побачили такого прекрасного творчого звіту. Я думаю, що якраз викладачі, батьки і саме основні наші діти дали можливість нам ще раз відчути те, що наскільки вони талановиті. І що кожна дитина народжується талановитою, але завдяки вчителям, завдяки батькам вона стає ще більш талановитою. Я абсолютно впевнений, що не всі вони стануть великими артистами, але я впевнений і в другому, що це виростуть достойні громадяни нашої держави. І я хочу від імені Луцького міського голови Миколи Ярославовича Романюка, від депутатського корпусу Луцької міської ради подякувати викладачам другої музичної школи, подякувати батькам за те, що вони з розумінням відносяться до тих проблем, які, на жаль, на сьогоднішній день є, і спільними зусиллями разом з викладачами дають можливість своїм дітям проявити ті таланти, які є в кожній дитині. Я хочу від імені міського голови вручити подяку колективу комунального закладу «Луцька музична школа номер 2», директор Павлик Ігор Михайлович, за вагомий внесок в естетичне виховання дітей, розвиток і популяризацію музичного мистецтва, активну участь у культурно-мистецькому житті міста Луцька, а також з нагоди творчого звіту школи. Ну і до грамоти, для того, щоб трошки зміцнити матеріальну базу, ми додаємо такий сертифікат на суму 8 тисяч гривень для того, щоб вони могли купити собі комп'ютер. Я думаю, що ти контактуєш перше питання. Шановне товариство, дозвольте мені долучитися до вітань і щиро подякувати усім, хто долучився до цього чудового мистецького дійства, і викладачам, і учням, і керівництву школи, і батькам, і вам, чудовій аудиторії, яка створила таку приємну, гарну родинну атмосферу сьогодні в цій залі. Я горда тим, що школи естетичного виховання міста Луцька мають високий рейтинг серед мистецьких закладів не лише Волині і України. Я вдячна усім, хто сприяє цьому, і насамперед міському голові Миколі Романюку, нашому куратору Святославу Євгеновичу Кравчуку, який докладає чимало зусиль і багато сприяє тому, щоб мистецька освіта у нас в місті Луцьку мала такий високий рівень. Я маю велику надію, що початкова мистецька освіта і надалі буде пріоритетом не лише державної політики, а і культурної політики міста Луцька. Я впевнена в тому, що у нас все буде добре, буде мир і спокій. І я бажаю кожному з нас мирного майбутнього нашій Україні. Слава Україні! Я дякую за такі щирі і гарні привітання Святослава Євгеновича і Тетяни Федорівни. Дякую всім присутнім в цьому залі за те, що прийшли розділити з нами наше свято. Дякую вам щиро і до нових зустрічей. Дякуємо вам!